Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект Політика UA і останні політичні події обговорюємо разом з гостем нашого ефіру Володимиром Фесенком, політологом. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю вас. Пане Володимире, ми знаємо, що парламент восьме скликання, вже фактично це історія. Йдуть на вибори народні депутати в наступну каденцію, дехто йде, дехто не йде. А власне хотів вас запитати щодо пропозиції заступника глави адміністрації чи офісу президента пана Рябошапки, який сказав, що вони ще планують зібрати парламент цього скликання, тому що ми знаємо, що є по законодавству безперервність влади. І пропозиція така, щоб були схвалені зміни до закону про діяльність Вищого антикорупційного суду. Мова йде про те, щоб обмежити кількість справ, тільки щоб цей суд займався боротьбою з корупцією проти топ-чиновників, проти міністрів. Власне, тому що якщо йти по логіці відповідного законодавства, яке існує на сьогодні, то буде, скажімо так, завалено цими справами і суд буде працювати неефективно. Чи вірите ви в перспективу, що парламент восьмого скликання ще попрацює? Ну, перше, що відзначу, пан Рябошапка абсолютно правий от з необхідністю таких законодавчих змін, тому що фахівці попереджали про ризику такої корки, пробки в роботі антикорупційного суду, ще тільки закон був проголосований. Більше того, деякі фахівці вважають, що це було зроблено спеціально. Це була технологія. Як технологія була з скасуванням через Конституційний суд норми закону про незаконне збагачення, так і тут. Проголосували за антикорупційний суд, але створили таку ситуацію, коли, як мінімум на початку діяльності, цей суд буде просто заблокований великою кількістю справ. Тому Рябошапка абсолютно правий. Інша річ. Навіть якщо Верховна Рада збереться, і не факт, що вони проголосують за такі зміни. Якщо вони проголосували за такий закон про антикорупційний суд, скажу, це було, скоріше за все, зроблено спеціально, то не факт, що вони підтримують. Вони ж не підтримували пропозиції про скасування, ну, вірніше, про зміну норми про незаконне збагачення. Не підтримали. Хоча цього вимагали і в Європейському Союзі наші партнери, і МВФ. Так це не ставилось в порядок денний. Була робоча група тільки створена. Неважливо. Вони надавали пропозиції. Просто ситуація ж у нас триває відразу після рішення Конституційного суду, фактично з весни, декілька місяців. Там було декілька законопроєктів різних. Треба було їх узгодити. І тут новий президент, його команда подають законопроєкт, що відбувається. Його теж, ну, фактично блокують. І тут, думаю, може бути схожа ситуація. Тому, скоріше за все, ця ідея не буде реалізована. Навіть якщо збереться Верховна Рада, то вона може і не підтримати президентські ініціативи, тому що вони, оце важливий показовий факт, вони жодного разу не проголосували за жодну ініціативу президента Зеленського. Ні законодавчу, ні кадрову. Жодну ініціативу не підтримали. Тому, наскільки я розумію, в команді нового президента вони все ж таки чекають початку роботи нової Верховної Ради, всі свої законодавчі ініціативи будуть там вже впроваджувати. Враховуючи те, що не було такого компромісу між президентом і депутатським корпусом, чи може президент, власне, піти знову ж таки далі і не тільки заявити про люстрацію, очищення влади, ну, фактично так, є відповідна законодавча ініціатива, але її для того, щоб розглянути, треба повторно буде внести до парламенту, до порядку денного вже парламенту наступного скликання. Буде процедурно, так. Буде, так? Да, процедурно, так. Да, я думаю, що ті ініціативи, які вносились, можливо, не всі, деякі будуть скориговані, тому що теж там, можливо, знаєте, як це буває, тільки прийшли, підготували, але потім, ну, як знаєте, з будь-яким текстом подивилися свіжим оком, да, треба внести редакційні зміни. Але процедурно треба, да, нова редакція, да, і повторне подання в Верховну Раду. Так що більшість оцих ініціатив, які команда Зеленського направляла в нинішню Верховну Раду, вони будуть направляти і в новий склад парламенту, але вже за початком процедури. Щодо люстрації, я вам скажу, я скоріше скептик по цій ініціативі. Дуже багато критики, вона сприймається неоднозначно. Мій прогноз, в серпні ми побачимо рішення Конституційного суду, і ця дискусія навколо пропозиції Зеленського, вона, мені здається, просто довела до абсурду саму тему люстрації. Ну, стало очевидно, не можна проводити люстрацію,
Неважливо, за часів Януковича чи за часів Порошенка. Ну і точно також там можна провести за часів Ющенка чи Кучми. Але не можна, і це суперечить демократичним стандартам, проводити люстрацію за формальними ознаками. Скоїла людина злочин? Є підтверджений факт корупції, покарання за корупцію. Оце підстава для люстрації, а не за формальними політичними ознаками. От в цьому сенсі, я думаю, що Конституційний суд поставить крапку в цій темі, і це буде підтримано всіма нашими міжнародними партнерами. Після цього тема люстрації буде закрита. Ну, лише от тільки на підставі якихось злочинів. Ми почули заяви з приводу оперативності скликання вже парламенту наступного скликання, так, вже після 21 липня, після виборів. Ця процедура підрахунку голосів, оскарження деяких результатів, вона ж фактично не дасть можливість за бажанням вже фактично там на другий день провести засідання Верховної Ради дев'ятого скликання. Безумовно. Слухайте, є чи є така потреба взагалі, як ви думаєте, швидко зібратися? Я вам скажу так. Просто тут наша ситуація і правова, і політична. У нас швидко нічого не відбувається. Іноді на жаль, іноді на щастя. Да, це в Греції, от нещодавно. Відбулись парламентські вибори, на другий день призначили нового прем'єр-міністра. Оце Греція. От там інакша ситуація, ну, процедурна, юридична це можливо. У нас просто це неможливо навіть в теорії. Я поясню, щоб було зрозуміло глядачам, яка ситуація з початком роботи нової ради. Є процедурні питання. От відбуваються вибори, голосування 21 липня. Далі. Неофіційно, за даними комп'ютерними, ми будемо знати результати голосування, в першу чергу по партійних списках, вже ввечері по даних екзитполу, ввечері в неділю. А в понеділок будемо знати вже там десь на 90% узагальні результати голосування по країні. Встановити офіційні результати виборів за підсумками, за протоколами з мокрою печаткою, мають до 5 серпня, якщо не помиляюся. Проте, реально це, скоріше за все, відбудеться, хоча тут є от проблема з мажоритарними округами. Де може бути затягування, оскарження в судах, це по мажоритарці. Такі конфлікти були в 2012 році, я не включаю, що і зараз можуть бути по окремих округах. Тоді 5 округів взагалі визнали. Да, не змогли визнати, були дуже гострі конфлікти. У нас зараз така специфічна ситуація, що я думаю, що по деяких мажоритарних округах можуть бути подібні конфлікти і дуже непросто буде визначити офіційні результати. Але по партійних списках, по більшості округів, я думаю, офіційні результати будуть в кращому випадку десь наприкінці липня, в кращому випадку, максимум на початку серпня. Після цього новообрані депутати, за даними ЦВК, які мають отримати депутатський мандат, вони мають приїхати в ЦВК, в Київ, з пакетом документів і зареєструватися, як новообрані депутати, отримують тимчасове посвідчення. І от тут почнеться важливий етап роботи. Має зібратися десь в серпні, ми не знаємо коли. Я думаю, що скоріше за все десь середина серпня, тому що реально всі хочуть відпочити трошки. І тому от кінець липня, початок серпня, всі поїдуть хоча б в короткочасну відпустку, тому що дві виборчі кампанії поспіль всіх втомили і виснажили. Так от, десь в серпні, найкращому випадку, перша декада серпня, реально десь середина серпня, збирається робоча група представників нових фракцій нової Верховної Ради, і вони між собою мають визначити, коли буде зібрано перше засідання Верховної Ради. Ну і от в цей період офіційного зібрання вони мають визначитись, який буде формат коаліції, згідно з результатами виборів, хто в неї війде, і будуть визначати, реально, скажімо так, і коаліційну угоду, проєкт коаліційної угоди, і також хто буде прем'єр-міністром від нової коаліції. А далі все піде в стрімко. Судячи по заявах пана Корнієнка, керівника виборчого штабу партії «Слуга народу», вони хочуть зібрати нову Верховну Раду на День Незалежності, 24 серпня. Оце можливо. Символічно можливо буде. Це символічно, і це за термінами можливо. Традиційно у нас, як ви знаєте, добре, за парламентським графіком, за нашими традиціями, осіння сесія Верховної Ради збирається на початку вересня. Традиційно. Але зараз нова влада, оновлена Верховна Рада, хочуть скоріше почати працювати. От вони можуть це зробити вже в серпні, але, думаю, не раніше 24 серпня.
Ну і насправді є питання, які можна вирішити, напевне, що без коаліції. От, наприклад, міністр закордонних справ у нас вже не призначається, так? Це так, але ну, ми ж бачимо, от двічі Клімкін написав заяву, сказав особисто депутатам, що він хоче піти. Ми бачимо, і президент з недовірою ставиться. Інша річ, там, чому виникла ця недовіра? Тут така, я б сказав, складна, скоріше, психологічна ситуація, ну і, можливо, певні інтриги є. Але, ну і президент хоче інакшого міністра закордонних справ. Проголосуйте. Не голосують. Вже двічі не голосували за відставку Клімкіна, за його власним бажанням. Тому я думаю, що ці питання з високою вірогідністю і по міністру закордонних справ, і по новому міністру оборони будуть вирішені вже нової Верховної Ради. Думаю, що це відбудеться в рамках формування нового складу уряду за поданням вже нового прем'єр-міністра. І ну, відповідно, да, тут нинішній уряд піде в відставку. В цілому, да, проголосують за нового прем'єр-міністра, а далі буде сформований новий склад Кабінету міністрів. Думаю, що це відбудеться достатньо швидко. Ніякої коаліціяди, спікеріади не буде довгострокової, тому що ці питання мають вирішити в серпні, в такому неформальному, неофіційному порядку, за, можливо, правда, інший сценарій. Не дай Бог, звичайно, але якщо раптом виявиться, що у партії «Слуга народу» в новій Верховній Раді не буде потенційних партнерів по коаліції, тому що вони не хочуть йти на коаліцію. Да. Ні, я маю на увазі або «Голос», да, там, можливо, «Сила і честь» з Мішка, або «Батьківщина» Тимошенко. От потенційні партнери по коаліції. Вони не хочуть створювати коаліцію з партією Медведчука і з партією Порошенка. Оце виключено. Але не дай Бог, якщо виникне така ситуація, тоді це клінч. Це може бути такий параліч. А нагадаю, за Конституцією, рік не можна припиняти повноваження Верховної Ради, якщо вона обрана на позачергових парламентських виборах. Ну, це, думаю, що все-таки маловірогідний сценарій. Скоріше за все, коаліцію спробують створити достатньо швидко, неформально в серпні, а оформити вже в перші дні роботи, офіційної роботи нової Верховної Ради. Пане Володимире, продовження теми виконання президентом повноважень в частині зовнішньої політики, ми бачимо, що оперативно була заява з приводу звільнення послів в низки іноземних країн. Але ми пам'ятаємо, що парламент 8-го скликання схвалив закон про дипломатичну службу. І тоді нас переконували, що, вибачте, посли – це державницькі функції, так? Тобто політична зміна політичних еліт чи політичної системи, там, президента, парламенту, вона не повинна нести автоматичне звільнення цих людей, які виконують функції держави в інших країнах. Що відбувається насправді? Ні, не там, так? Там трошки про інше йдеться. Все ж таки звільнення, призначення звільнення послів – це ексклюзивна, скажімо так, монопольна прерогатива повноваження президента України. Тобто це нормально, його право. Що звільнення відбувається? Точно така ж ситуація. Тут в чому була новація? В тому, що варто проводити, ну, з американським досвідом, консультації з профільним парламентським комітетом. Отут є проблема. Тому що нинішній комітет має відійти, да, новий комітет почне роботу, ну, думаю, десь в кращому випадку наприкінці серпня. Да, от треба провести консультації. В принципі, це нормально, тим більше, що будуть призначати новий уряд. І по послах, да, треба, да, от такі консультації проводити. Досвіду такого не було у нас. Подивимося, як воно буде працювати. Може бути суто формально, а може бути більш змістовно, все залежно від того, хто очолить новий парламентський комітет. Але все рівно це прерогатива президента, і це повноваження за ним залишається, ніхто його міняти в даному випадку не буде. Але все рівно цю нову систему треба вибудувати. Закон правильний, але от, як завжди, новації законодавчі, їх треба поставити на міцну інституційну основу. Мало букви закону, те, що написано в тексті закону. Потрібно, щоб виникла певна процедура. І тут головне, на мій погляд, зараз, оце навіть набагато більш важливо, от, ніж, зокрема, в історії з послами, щоб у нас сформувалася нормальна, чітка координація в роботі між Офісом Президента і Міністерством закордонних справ. Тому що зараз є проблеми в стосунках. От щоб вони працювали чітко, злагоджено, і тоді і з послами буде все гаразд. Я нагадаю, за часів Порошенка це теж була велика проблема. Він не призначав. Так, його. Да. А чому? Там була інша проблема. Тому що Петро Олексійович все вирішував сам. Ну, він сам працював міністром закордонних справ. Він міг довірити міністру,
призначення послів. Але він хотів сам, скажімо, контролювати все це, і тому призначення деяких послів, причому в важливих країнах, затягувалось іноді там на рік-півтора. Це ненормальна була ситуація, але теж була проблема. Зараз це правильна ініціатива, от, що треба міняти послів. Тим більше, що у деяких вже там термін каденції, ну, як правило, він від 3 до 5 років, він вже закінчується. По США, ну, я Валерія Чала давно знаю, що, як колегу по центру Зумкова, але він був призначений президентом Порошенка, людина його команди. І ми бачимо, у президента Зеленського є недовіра до людей з команди Порошенка. Це дуже помітно. І тому він хоче призначити своїх. Сполучені Штати має бути організоване. Так, да. Наскільки я розумію. Це друга важлива причина. Схожа на те, що виникли певні проблеми. Ну, важко сказати, там, з чим вони пов'язані, але запрошення є, а от узгодженої дати ще немає. Можливо, таким чином у президента Зеленського хочуть прискорити організацію візиту. Але тут ключовий момент. Те, що Валерій Чалов рано чи пізно звільнить з цієї посади, було очевидно. Відразу після виборів. Питання, хто буде замість нього. От коли і хто. От поки ми не знаємо. Да. Точно також от сказано, 12 послів, в яких країнах і хто буде новими послами. Бажано нам отримати інформацію про це. Я хотів запитати, інша тема важлива, це з приводу можливості проведення дочасних місцевих виборів, так? Якщо по парламентських виборах на законодавство означає там відсутність коаліції, потім рішення Конституції. Є підстави конкретні, коли можна. А по місцевим виборам, яка може бути підстава? Тобто, ну, замало політичної волі чи бажання оновити систему, чи ні? Дуже правильне питання в тому сенсі, що от тут є юридичні проблеми, набагато більш серйозні, ніж з дочасними парламентськими виборами. У нас можливі дочасні вибори по окремих органах місцевого самоврядування. Нема меру, наприклад, як в Луцьку, давно немає. Треба призначити. Але, щоб провести одночасно вибори органів місцевого самоврядування по всій країні, таких підстав немає. Єдиний варіант, який можливий, внесення змін до Конституції, які стосуються термінів повноважень органів місцевого самоврядування. Там можна в перехідних положеннях записати, що міняється і термін проведення. Ну, тобто, що вибори можуть відбутися раніше в зв'язку зі зміною повноважень, наприклад, в рамках процесу децентралізації. От якщо такі зміни будуть, тоді можуть і відбутися дочасні місцеві вибори. Раніше, за нинішню конституцію, на мій погляд, юридично коректно це неможливо. Відповідно до закону. Але зміни до конституції, це ж процедура, яка потребує дві сесії поспіль, тому, щоб місцеві вибори відбулися вже восени цього року, я просто не бачу, як це зробити. Юридично коректно. Поки не бачу такого сценарію. Інакше це викличе, ну, таке звернення до Конституційного суду, ну, і нові суперечки, нові конфлікти в цьому сенсі. А от прискорити місцеві вибори і провести їх, ну, якщо не наприкінці цього року, а наступного року, теоретично можливо, але якщо тільки будуть ухвалені необхідні зміни до законодавства або до Конституції України. Взагалі, як ви поясните, з чим пов'язано бажання президента посилити свою владу на місцях, скажімо так, в органах місцевого самоврядування, тому що от згадується історія із Києвом, так? Ми знаємо, що є бажання призначити голову Київської міської державної адміністрації, а відповідно Віталій Кличко буде очолювати функцію тільки міського голови. І він вже каже, що його це не влаштовує, тому що інструментів для реалізації його там бачення політики буде недостатньо. Це так, да. Ну, дивіться, я просто нагадаю. У нас вже була така ситуація, причому неодноразово. Двічі було. За часів Кучми була така ідея в перший раз в останні роки. Я навіть точно не пам'ятаю, чи 2002, чи 2003 рік намагалися те ж саме отак от поставити смотрящого до тодішнього мера Омельченка. Не вийшло. До речі, зверталися в Конституційний суд тоді з цього приводу. Другий момент вже за часів Януковича. Тоді спрацювало. Але яким чином? Зробили так, що тодішній мер Черновецький сам пішов і фактично став виконуючий обов'язки, от керівник адміністрації, Попов. Але проблема є. І тут проблема ще одна. От дуалізм влади взагалі це не дуже добре. Тому я от скоріше критично ставлюся до цієї ідеї, коли є і мер, і керівник державної адміністрації. В чому тут проблема юридична? Ця колізія закладена в Конституції.
Але свого часу вирішили, що якщо мер одночасно буде виконувати функції керівника державної адміністрації, все буде нормально. В принципі, воно от в цьому форматі працює нормально. А якщо буде дві людини керувати Києвом паралельно, це неминуче призведе до конфліктів. І тут ще одна проблема, як розділити повноваження. От що можливо, якщо ця ідея, якщо цю ідею спробують втілити в життя, тоді Верховна Рада буде розглядати зміни до закону про столицю, щоб чітко там виписати, у кого які повноваження, які уповноважені у мера, а які повноваження у керівника державної адміністрації. Але я не прихильник цієї ідеї, тому що вона створить конфлікти, дуалізм влади. Краще все ж таки зберегти ту систему, яка нормально працює. Так в чому ідея посилити свою присутність? Ні, це на нормально. Місцевому рівні. Слухайте, це нормально. Я от навів приклади, це робили за часів Кучми, робили за часів Януковича. В принципі, ну, для Порошенка не було такої проблеми, тому що Кличко належав до його партії. Це нормальне бажання для будь-якого президента і його команди розширити поле свого впливу, розширити свій вплив. Хтось робить це, змінюючи законодавство. Ну, наприклад, як Янукович повернувся до Конституції 96-го року через Конституційний суд. Хтось це робить неформально, скажімо так, формально в межах правового поля, але через розстановку своїх людей, через перетягування ковдри на свої інституції, на своїх людей, як це робив Порошенко. От у Зеленського намагаються використати і ті, і інші інструменти. Як воно вийде, подивимося. Тому що насправді в даному випадку можуть виникнути проблеми, протиріччя навіть всередині команди нового президента. Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що це була думка політолога Володимира Фесенка. На все добре, до побачення.